Всім привіт! Ви на каналі DroneTom. І ми приїхали у Львів. Львів – це місто-історія, місто-казка. І ми вирішили показати вам цю казку. Ми виїхали до Львова зранку. Дорога не близька. Нам треба було подолати близько 1000 кілометрів за день, майже через всю Україну. І вже ввечері ми були у Львові. Ми заселились в готель «Швейцарський», який знаходиться в самому центрі Львова. Ну що, зараз покажу, який у нас тут номер в нашому готелі «Швейцарський». А подивіться, який він взагалі дуже затишний. Я взагалі люблю сині кольори. І тут все таке прикольне, знаєте, навіть чимось нагадує щось таке французьке. Ми взагалі, коли були в Парижі, знімали бутик-готель, і щось було дуже схоже на це. Я в Парижі. Dans mon ensuite Ritz, je ne veux pas de... Дуже велике зручне ліжко, така м'якенька ця штучка біля ліжка. Дуже так прикольно. І мені дуже подобаються ці стіни, ці шпалери. Вони такі прикольні, ці пташечки, такі вони дуже симпатичні. Такі на стінах висять фотографії з архітектурою Львову. До речі, дуже прикольні світильники. Тут, знаєте, воно так взагалі дуже затишно все, що менше такого верхнього освітлення, а більше такого освітлення нижнього, яке приносить більше затишку. Що тут ще є? Тут ще така новорічна трошки атмосфера є. Все ще нагадує про Новий рік. Ха-ха! Так, це трошки буде потім згодом, покажу. Подивіться, яке ліжко і яка ця постіль, постільна білизна. Я взагалі прямо хочу таку купити собі додому. Руслан, що ти думаєш по цьому з приводу? Просто вона така, знаєте, дуже плотна. Коротше, мені подобаються ці, як це, такі з цими штучками. Є достатньо велика шафа. Так, що тут є? Тут є халатики, є місце для чемоданів, навіть якщо такі два маленькі чемодани, от вони влізуть сюди. Є тапочки, вішачки, сюди можна поскладати, сюди можна речі поскладати, і є, до речі, цей сейф. Ще... також ще є місце, щоб покласти чемоданчики, і тут така поличка ще одна, і там всякі такі штучки для того, щоб взуття там почистити, щось там зробити. Також є телевізор, який ми зазвичай не дивимося. Є чайничок, чашечки, є кава і чай, також вершки, можна там, ну, в принципі, сніданок тут входить в вартість, але там на обід там можна прийти, перепочити, попити чайок. Також є водичку нам дали, як це, як комплімент від готелю. Є стакани такі, типу, для соку, для шампанського, для вина. Так, що тут ще відкривачка. І ще є міні-бар. Я тут вже собі пригледіла, якщо що. Так, ну, ти давай, сюди. Ні, це не мені. Так, є водичка, є пепсі. До речі, я подивилася, пепсі 40 гривень коштує. Я вже майже вмовила. Так, є вінішка, є таке біле і є червоне. Піччинні. Пінно гріджо деле Венеція. Так, є сочок, є чіпсики, там всякі горішки, шоколадки, чоколядки. До речі, я тут вже придивилася, що тут є, як це, три місця, щоб попрацювати з ноутбуком. Якщо ви там фрілансер чи там, не знаю, власник бізнесу, то можете ось так от працювати. М'якеньке таке, м'якеньке сидіння. Також можна ось тут так працювати. Я таке тут сиджу, пишу свою книжку в такому гарному цьому. Ну, також можна за робочим столом сидіти, але це не дуже... Також можна отак от просто сісти. Фух. Все, можна я тут полежу. Тебе ще ванна. В ванні ще можна працювати. З ноутбуком. Так реально можна сидіти, працювати в ванні.
знаєш. Ми просто, скільки ми майже 14 годин їхали сьогодні на машині з Дніпра, ми виїхали о 6 ранку, зараз, скільки, десь 9 вечора. Ну, в принципі, нормально доїхали, тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Основне, що тут головне, подивіться, ванна, кімната. А, до речі, зручне є дзеркало, можна на себе в повний зріз подивитися. Знімай дзеркало. Та-ра-та-та-ра-та-ра-та-ра-та. Так? Та-ра-та-ра-та-ра-та-ра-та-ра-та. Можна на ній висіти? Так, ось така ванна, можна ось так от тут приймати душ, можна зашторитися, можна розшторитися. Заходь сюди. Так, ось така ванна, вона світленька, простора, велике дзеркало, є фен. Ну, я з собою взяла фен, але тут є, якщо що. До речі, ще новорічний декор залишається. А що тут є? Є гель для душу, шампунчик, ці штучки, як це, для волосся. О, до речі, якщо хтось забув, є зубна паста, міні-зубна паста і міні-зубна щітка. Так, мильце, ну, рушнички, як по 3 рушничка для, на кожну людину. Є ця сушарка для білизни, для цього, для рушників. Ну, ось так. А, до речі, зараз в цьому готелі швейцарській діє прикольна акція. Якщо ви бронюєте 4 доби в цьому готелі, то 5-та доба вам йде в подарунок. Мені здається, дуже прикольно, вигідно. А також в цьому готелі є сніданки, вони входять в вартість номеру. Ну, а це вже буде зранку, зараз трошки будемо вже відпочивати. Готель «Швейцарський» знаходиться в самому центрі Львова, на вулиці Князя Романа. Готель має комфортні номери різного класу, дитячу кімнату та власний ресторан. Також цей готель має давню історію. Колись давно заможній швейцарець приїхав в Україну. Тут він знайшов своє кохання і вирішив відкрити готель. В наш час, коли відновлювали будівлю, знайшли старе меню. І там було вказано назву «Готель Швейцарський», тому вирішили залишити історичну назву. Ну що, час іти до нашого сніданочку. Зараз покажу, що там дають на сніданок. Йдемо. Тара-та-та-тай, тара-та-та-тай. Ресторан. Ну що, що у нас тут на сніданок? У нас тут є ковбаска, буженинка, сирочок, різні види сирочку. Так, це щось таке гарне. Це нам, це якийсь салат. Є фруктики, є це як, типу, така канапка з сиром та помідорчиками. Ще тут є з гуакамоле така канапка, помідорчики. О, до речі, буряковий салатик. Він повинен бути смачний. Так. Тут ще якісь такі сметанки, сирочок, масло, різні сухофрукти. Що тут ще є? О, є, типу, як каша, як ця каша називається? Типу, перлова. Це риз? Та ні, це перлова. Перлова, два різних види сосисочок, щось таке м'ясне. О, є цей чизкейки і тортики. Так, а тут що у нас? О, це щось, це як я роблю, це як
запіканка, так тут, здається, це типу сьомгою і за шпінатом. Так, млинці, печені яблучки. Так, мені оце треба. Так, такі є печивко, хлібчик, джеми, соус шоколадний, карамельний, молоко, йогурт, що це, кефір, сік яблучний, сік апельсиновий і от такі різні ще, як це називається? Пластівці. Різні пластівці, а й водичку можна взяти, якщо що. І також тут зразу підходять, питають чай, кава, і також можна замовити яйця, ну, смажені, чи глазуні, чи щось, що хочете. Настав час снідати. Так, що тут у мене є? М'ясна тарілка. Ну таке, все, що я понабирала, вже принесли каву, а також принесли глазунью. Така гарненька. Тут така ще новорічна така атмосфера. А взагалі дуже прикольне таке саме приміщення в такому класичному стилі. Тут вони ті є картини на стінах, як це електронні. Коротше, будемо зараз снідати. До речі, дуже зручно, біля готелю «Швейцарський» є своя охороняєма парковка, так що якщо приїжджаєте на своєму транспорті, можна прямо навпроти готелю стати, залишити свою машину. Ну що, зараз час настав прогулятися, ми майже всюди у Львові були, не були, ще не показували, не знімали Личаківський цвинтар, а зараз до нього майже, ну, з центру пройдемося по вулиці Пекарській, а мені моя подруга зі Львова, яка тут як місцева, сказала, що це прикольна вулиця Пекарська, і тут, до речі, по ній гуляв Кузьма Скрябін, тому прогуляємося. Ну що, ми зараз знаходимося на Личаківському кладовищі. А це така, знаєте, незвичайна пам'ятка, туристична така принада Львова. Не багато туристів сюди доходить, але це доволі цікаве місце. Тут можна, знаєте, вивчати навіть історію України, історію якихось видатних людей, тому що тут поховано багато видатних людей, митців, письменників, композиторів. І зараз вам все покажемо. На Личаківському кладовищі ми вирішили скористатися послугами гіда, якого можна зустріти при вході. На нашу думку, краще пройтись по цій пам'ятці з гідом, який вам все детально розкаже, аніж блукати самим. Гід розказав нам багато різних цікавих фактів, а тепер ми розповімо їх вам. А це, до речі, гробівниця Бачевських. Це були такі відомі лікеро-горільчанні магнати. І, до речі, нам сказали, що потім, ну, коли почалася війна,
здається, це Друга світова війна. Вони поїхали до Відня, вже там розвивали свою мануфактуру. Ось так вони. Ну, це такі були, як це, бізнесмени українські. А тут, до речі, такий цікавий пам'ятник на могилі. Це дві собаки господаря. І казали, що вони навіть, ну, після смерті господаря вони прийшли до могили і там не їли, не пили. І просто такі, знаєте, як це українські хатіко, вони якби загинули також біля могили свого господаря. Це могила Ігора Білозора. Це український видатний композитор. Він був чоловіком Оксани Білозір, і, до речі, це був такий відомий гурт «Ватра», там, де співала Оксана Білозір. І там, до речі, ось ангел тримає ноти відомого їх відомої пісні «Джерело». А біля входу справа, якщо заходити зразу справа, це частина поховання шістдесятників, дисидентів, людей, які загинули, так би мовити, від радянської влади. І, до речі, там похований син Романа Шухевича, Юрій Шухевич. А, до речі, тут на кладовищі такий цікавий плющ. Можете побачити, що він прямо аж до самого, до самої майже верхівки дерев, він так обвиває стовбури дерев, дуже цікаво виглядає. І взагалі це як рослина-паразит, але виглядає доволі прикольно і цікаво. А ми підходимо до поховання Івана Франка. Це, до речі, друге поховання, тому що перше було трохи з іншої сторони Личаківського кладовища, це вже друге поховання, це така скульптура каменяря, який, як це, лупає скалу всього цього зросійщення і всього такого. А, до речі, також цікавий факт, я не знала, що Іван Франко, він хотів бути депутатом Віденської ради, але там якісь були ці корупційні схеми, і йому не вдалося стати депутатом, але він став поетом, письменником. До речі, він написав близько 6 тисяч творів. Я також цього не знала. До речі, тут біля входу також один з цікавих склепів. Можна побачити, що там є на горі зірка Давида, але зверху стоїть християнський хрест. І нам сказали, що в ті роки це було, як це, модно, як це євреї, які приймали християнство, тому що, щоб отримати якусь більш високу посаду, це могли отримати тільки християни. Євреї не могли, тому євреї приймали християнство. Ось такий цікавий факт від Ріти. А також тут цікава скульптура поховання Самуїла Кирила Стефановича. Це найстарший єпископ у Європі 19 століття. Він помер у віці 103 років, і він якби при житті курував якраз створенням цього пам'ятнику на могилі. До речі, також нам розповіли, що, здається, над пам'ятником працювало 4 архітектора і 2 яких він пережив, тобто він був такий, як це, заказчик, який щось там хотів багато чого перероблювати, щоб там він виглядав погарніше на своєму пам'ятнику, і він там нарешті там був, як це, його задовольнили, і після цього він помер. Ось така весела історія. А це поховання Мирослава Скорика, який написав симфонію Скорика, і також він написав музику до фільму «Тіні забутих предків». А це поховання Володимира Івасюка, який написав багато відомих українських пісень. Одна з найвідоміших – це пісня «Червона рута». Червону руту не шукай вечорами. А також пісня «Буде поміж нас». Заспівати мені? Ні? Не треба? Ой, зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні. Зіркою наснишся синьокою навесні, мені навесні. Хеш.
А ми тут можна побачити таке надзвичайне, такий надгробок. Це поховання Сергія Кудьминського, відомого українського музиканта. Можна сказати, що він один з основателей, так би мовити, українського року. Ти почему так радовірчива? Тебе я бачив, не пойму. Ти поступила опрометчиво, чи так довірила йому. Ми, до речі, тут колись були, коли ще не стояло цього надгробку, ми прям шукали його поховання, довгий час не могли знайти, ну зараз же так він, як це, в очі кидається і так прямо засліплює очі, якщо на нього дивитися. Ну що, ми зараз будемо йти у місце, таку пам'ятку Львова, в яку ми давно хотіли потрапити, ніяк не потрапляли. Це Львівський оперний, в принципі, це візитівка Львову. А зараз підемо на оперу, нарешті. І знаєте, ми коли в якесь місто їдемо подорожувати, моя мама завжди каже, щоб ми пішли і послухали оперу. Отже, нарешті ми йдемо в оперу. Зараз ви бачите, як я виглядаю, але я зроблю ось так. І ми у Львівській опері. А це дзеркальна зала, вона така маленька, тут проходять музичні концерти. Подивіться, як тут також дуже-дуже гарно. Що ви думали, що ми прийшли сюди слухати оперу? Звісно ж, ми прийшли сюди познімати відео і робити фото. Василь, дякую. Проходьте ще. Що ми вже у своїй ложі, ми на 4-му поверсі. Взагалі тут квитки стартують від 100 гривень, а під час самої опери знімати не можна, тому я вам її перескажу. Ми прийшли на Дон Жуана, тут взагалі написано, що це якби концертний варіант. Ми взагалі думали, що просто вийдуть, поспівають, але вони якби в сучасних як це, вбраннях, але все одно прикольно. До речі, ну, якщо ви не знаєте італійської мови раптом, то тут є як це, субтітри української мови, так що, в принципі, все зрозуміло, що відбувається. Просто всі сюди приходять пофотографуватися, і ми також. Ми вирішили провести вечір в ресторані «Валентино», що знаходиться в нашому готелі. Атмосфера в цьому закладі дуже приємна та затишна. Грає жива музика.
Ми зробили своє замовлення, а професійний сомельє підібрав нам вино під наші страви. Ну, а ми вирішили провести романтичну вечерю в ресторані нашого готелю. Ресторан називається «Валентино». Вже замовили їжу, замовили вино. Залишається тільки танцювати танго. Васечка, скуштуйте баклажани з тречетали і м'яленими томатами. Гріночку. Ми замовили баклажани зі стречетелею. Ми вже влітку тут були. Скуштували, спробували. Я взагалі ніколи не куштувала баклажани. Але от спробували, дуже смачно. Я прям всім рекомендую, тому що такий дуже незвичайний смак. Баклажани, сир стречетелла, тут ще соус песто. Коротше, дуже смачненько, всім рекомендую. Запечену в солі, тут така гарна подача. Знаєте, якщо ви хочете як це вразити свою другу половинку, то раджу замовляти цю страву. Дуже така прикольна, гарна подача. Також я ще замовила собі різотто з трюфельною пастою. Просто подали цю страву і прямо я відчуваю запах трюфелів. Так що зараз будемо їсти, а потім ще десерта трошки. Так, накладую собі рибку. А зараз ще так, тут такий лимончик є. Знімай поближче. Подивіться, який тут цей. А це ще оливкова олія, також лимончик. Зараз буду куштувати. А до речі, от якщо рибка запікається в солі, вона якби бере стільки солі, стільки їй потрібно, тому що якби це морська рибка, вона плаває в морській воді і от стільки солі, скільки їй потрібно. Такий ніжний смак, трошки такого, як, знаєте, ну, запеченої, трошки лимончика. Дуже смачно. Це смачно. Я вам довірте мені, це смачно. Так, ще зараз спробую різотто. Пахне трюфелями. Такий сирно-трюфельний смак. Навіть майже не відчувається, що це рис, таке просто таке щось дуже смачне із трюфелями. А ми ще замовили десерт. Кажуть, що тут найкращий Наполеон у Львові. Зараз будемо чекати. А нам вже принесли Наполеон з фірмовим соусом. Карамельний соус. Ну, нам якби одну порцію розділили на дві частинки. Зараз буду куштувати. Можна і без соусу, якщо ви там не дуже любите, якщо дуже солодко. Такий
карамельний соус. Подивіться, який він. Смачненький. Ось так гарно ми провели час. Якщо ви хочете провести романтичну вечерю на 14 лютого чи просто в будь-який інший день, то прям ресторан «Валентино» я дуже рекомендую. Тут дуже смачно, затишно. Приходьте і куштуйте страви. Ну а як не прогулятися ввечері по Львову, особливо коли пішов сніжок і місто перетворилося на казку? Зараз покажу своє одне з найулюбленіших місць у Львові. Це Вірменський дворик біля Вірменської церкви. Йдемо. А знаєте, тут заходжу і немов зразу переношусь у якесь таке минуле століття. Прямо така якась своя атмосфера. Таке, здається, тут декілька історичних фільмів знімалися. Знаєте, ну прямо отак стоїш і немов якийсь кадр з фільму. Дуже такі прикольні відчуття. Ми погуляли по місту, а потім приїхали в музей архітектури і побуту під відкритим небом, чи як ще його називають, Шевченківський гай. Тут представлена архітектура минулих часів, справжні будинки, церкви і навіть школа, які були сюди спеціально перевезені з українських сіл. Ось у мене. Ось у мене.
Фух, щось вже нагулялося, втомилося. Тут така дуже велика територія. А вони, ну, всі хати, якби так розкидані по території, ну, далеченько треба ходити, знаєте, це не як, де ми були в Ужгороді, там просто така маленька територія, і там штук 10 хат, якби там на одному такому п'ятачку. Тут прямо вони розкидані по всій території, не знаю, скільки ми вже ходимо, години 2-3, напевно, десь гуляємо. Фух, вже трошки втомилися, на території на вході тільки є кава-чай. Думали, що десь на території є шинок, щось там посидіти, борщика поїсти, такого немає. А отже, якби будьте готові, що тут треба багато ходити. Що, ну ми вже будемо як закруглятися і будемо вже їхати кудись у місто поїсти, пообідати. Вирішили ще зайти, тут львівська свічкова мануфактура, ну, тут як така кав'ярня, можна купити каву і далі можна пройти, і там такий магазинчик з різними прикольними свічками. Я собі купила підсвічник, тому що я люблю свічки і все таке. Ну, такі цікаві свічки. Ми вирішили зайти до «Правда пива». Тут така броварня, ресторанчик трьохповерховий. Тут, здається, по вихідним грає оркестр. Вхід, якби будь-яка паперова купюра. Ми вирішили посидіти, послухати, як це концерт, і можеш трохи випити. Взагалі ми планували в інший заклад, але хочу, люблю слухати музику, тому послухаємо трошки оркестр. Принесли бургери, такі два міні-бургери і пиво. Ну що, друзі, наша подорож по Львову закінчується.
Підписуйтеся, ставте лайки, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, яке буде про Буковель. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ми поїхали далі. Бувайте!